Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 18 липня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати крупноплідний сорт абрикосу американської селекції середнього терміну дозрівання під назвою NGA-19. Ось отакі плодяки в руці. Сорт дуже крупний, але не бачу в нього гарної врожайності. Де-не-де на дереві чіпляється, можливо, те, що, гляньте, які крупні. Цей сорт посаджений отут у тіночку в мене, тут дуже високі дерева у сусідів, не можу їх спиляти. І тут дуже мало попадає сонця, можливо, він не закладає цвіткову бруньку. Сорт смачний, крупний. Зараз я покладу на ваги, продегустуємо. Ще він трохи зеленкуватий, бо сьогодні треба уїжджати додому днів на 10. А коли приїду, він вже перезріє, може попадати. Ось хочу зняти відео, показати, який в нього розмір, який смак. Бо є вже, бачу, що визрівші подяки. К хворобам він середньої стійкий, треба обробки від маніліозу, від клястероспорозу обов'язково 2-3 обробки, щоб отримати нормальний врожай. Ну а так, кожен рік, в принципі, з врожаєм, але не з великим. Тобто, один рік чуть більше, другий рік чуть менше. Якщо не нормувати цей сорт, то плоди в нього не дуже крупні. От якщо він в цьому році заповівся не дуже гарно, то плоди дуже великі. Ну зараз побачимо. Не перемикайте. Маємо такий вигляд абрикосу NGA-19, як персики в тарілці. Такі немалесенькі. А ну, 200 грамів. Ну да, такий добренький на вигляд. 159 грамів. 170. Такі, бачу, крупні. Але урожайність не дуже висока. Я б сказав, даже менше середньої. Да, когось так показати, що в мене такий абрикос, звісно, це круто. Але якби на дереві висіло багатенького, було б взагалі класно. Ось же мурахи почали його їсти. Ну, вага 150-200 грамів. Так. Давайте зараз розріжемо. Дуже такі вони крупні. О, соковитий, бачу, тече. Ось який гарний. Точно як персик. Кісточка в нього не відділяється зовсім. Так. Ось. Всередині дуже гарний. На вигляд кажеться, що він зеленкуватий, ще такий зелений якийсь кольором. А середина вже, бачу, повністю спіла. Ну, що по соку? Да, по соку. Якщо отак тече, значить абрикос вже стиглий. Його вже можна дегустувати. Пробуємо на вкус. Солодкий, гарного смаку. Чимось схожий на ананаску по смаку. М'якуш така. Як описати правильніше. З жилками трохи є. Солодка, соковита і дуже ароматна. Під шкірочкою є трохи кислинки. Ну а так на смак дуже добрий абрикос. Не вистачає цьому абрикосу врожайності. Щоб дерево було все обліплене отакими кабаняками, то було б круто. А так, поки що в мене врожайність такої, щоб я ахнув, не було. Нічого, може щось я не так роблю, а можливо в мене воно посаджене в затінку. Можливо в затінку не хоче
плодова брунька наростати. Можливо, і таке буде. Абрикос полюбляє сонце. Йому треба дуже багато сонця. В тіні він не буде набирати смаку, він не буде настільки урожайний, наскільки він може бути на сонці. Запам'ятайте, це дуже важливо. Ось такий невеличкий огляд. Є черенки на щеплення, на окульровку даного сорту в обмеженій кількості. Кому цей сорт сподобався, хто хоче завести такий крупноплідний сорт з дуже непоганим смаком, можете звертатись. А так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу в розвитку. Всім пока-пока, до нових зустрічей.